пожиттєво мобілізований, пожиттєво ув'язнений, чому другий рік воюють одні й ті самі. Із такими гаслами дружини, матері, сестри військовослужбовців збираються у Дніпрі біля будівель органів влади. Військовим необхідна заміна! Військовим необхідна заміна! Чоловік Ганни Валентин воює з перших днів Великої війни. Вже більше 20 місяців на фронті, розповідає дружина. Додає, він втомився, та й здоров'я починає здавати. Є проблеми зі шлунком, спиною та ліктем. Та найтяжче інше, каже Ганна. Те, що він не бачить, як росте його дитина. Те, що він знаходиться далеко від своєї донечки. Він пішов, коли їй було рік і 8 місяців. І зараз саме такий цікавий період, і він вже ніколи не повториться, тобто, і він цього не бачить. Дві татові дівчинки чекають вдома і на Андрія, розповідає його дружина Анна. І додає, чоловік пішов добровольцем, зараз же виснажений та демотивований. Вони втомлюються фізично, морально. Зараз він зробив свою справу, відвоював, далі йде в тилу працює, йому треба відпочинок. Ганна та Анна, як і сотні інших жінок і рідних військовослужбовців із різних міст України, вимагають встановити чіткі строки служби для наших захисників – не більше 18 місяців. Запевняють, їхнє прохання не підриває обороноздатність країни. Вимагають демобілізацію за бажанням бійців, аби вони мали право обирати – залишитися чи поїхати відновлюватися додому. За перемогу відповідальні всі! Дружини українських військовослужбовців писали петиції, зверталися до Офісу президента України, народних депутатів. Їм відповіли, законопроєкт готують до першого читання. Постановою Верховної Ради України зазначений законопроєкт було включено до порядку денного 10-ї сесії. Після включення законопроєкту до порядку денного підготовка його до першого читання здійснюється Комітетом Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Зверталися жінки до Ради національної безпеки і оборони України. На підставі наведеного ваш лист надіслано за належністю до Верховної Ради України та Міністерства оборони України. Про результати розгляду вас буде поінформовано. Та поки що конкретної відповіді так і не отримали, наголошують рідні військовослужбовців. Юристи ж говорять, ситуація з невизначеними термінами служби під час воєнного стану абсолютно законна. І усе, що можуть діяти жінки, збиратися разом і подавати звернення. Ми не можемо самостійно подати як громадяни України проєкт якогось закону до Верховної Ради і вимагати, щоб за нього проголосували. Ми, громадяни, можемо реалізувати своє право на таке шляхом от зборів, як проводяться жінки військовослужбовців, шляхом індивідуальних або колективних звернень, шляхом направлення електронних петицій. Дружини та рідні військовослужбовців не збираються сидіти, склавши руки. Говорять, пікетуватимуть, поки їх не почують. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».